Говоримо про Авдіївський напрямок, подивимося, що тут відбувалось за добу. Отже, аналітики Deep State говорять про те, що 110-та бригада та 35-та відбили чисельну атаку ворога в районі Веселого. Також ворог відновив спроби наступати з Водяного на Сєверне. Поки що результат невідомий. А от на Мар'їнському напрямку під ворожим вогнем артилерії вже вкотре наші захисники відбили чергову атаку безпосередньо на саме місто Мар'їнка. Також росіяни минулої доби намагались наступати на Красногорівку, але також безуспішно. Ну і на Шахтарському напрямку противник намагався йти вперед в бік Новомихайлівки. Я нагадаю, що напередодні ми також говорили про атаку на цей населений пункт, але безуспішно росіян нічого не вдалося. І далі поговоримо про Запорізький та Херсонський напрямки. Тут противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Водночас сили оборони України продовжують наступати і на Мелітопольському, і на Бердянському напрямках. Вони закріплюються на досягнутих рубежах. Тим часом аналітики говорять про те, що тривають бої північніше Роботиного, де Збройні Сили України мають частковий успіх, але поки що аналітики цей успіх не демонструють на онлайн-мапі. Будемо чекати уточнень від аналітиків. Ну і також аналітики Американського інституту вивчення війни з посиланням на російських військорів, так званих, говорять про те, що нібито українські сили просунулись від Оріхова до Новопокровки. Але ще раз нагадаю, ця інформація не підтверджується ні аналітиками Deep State, ні нашим генштабом, тож будемо чекати більш уточненої інформації.